Полудень в Україні. На часі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Напад на консульство Польщі в Луцьку. Вночі його обстріляли з гранатомета. Польське МЗС уже попередило Київ, що надійшла ноту протесту і викликало українського посла Андрія Дещицю. У Варшаві очікують, що українські спецслужби якнайшвидше з'ясують усі обставини нападу і затримають злочинців. Очільник українського дипвідомства Павло Клімкін назвав цей напад провокацією тих, хто проти дружби двох країн. І підкреслив, що Україна зробить усе, щоб винні були покарані. За даними СБУ, вогонь вели з РПГ-26. У будівлі пробито дах і вікно. Ніхто не постраждав. Приміщення, куди влучив снаряд, службове. Дипломати з родиною мешкає в іншому крилі. Слідство розглядає кілька версій інциденту, зокрема і теракт. На місці працюють слідчо-оперативні групи СБУ і поліції. Ночі стріляли вон по консульству. А що вам сказали охоронці? Ну, що буде, поки закрито. Я приїхала заяву списати, бо мені візу не відкрили. І мушу вертатися додому. Кажуть, що завтра не факт, що буде працювати. За минулу добу на фронті поранено 3 українських бійців. Російські окупанти 61 раз обстріляли позиції наших військ. Найбільше гатили на Донецькому напрямку. Поблизу Авдіївки і Троїцького ворог накривав позиції українців мінометним вогнем. А з гранатометів різних систем бив по захисниках Пісків та Опитного. На Маріупольському напрямку бойовики обстрілювали опорні пункти вздовж усієї лінії розмежування. Сили АТО відкривали вогонь у відповідь. Мало не щодня російські окупанти цілять по Авдіївці і Зайцевому. Наслідки ворожих атак людям доводиться ліквідовувати власноруч. Як мешканці виживають під обстрілами – далі в сюжеті. Однією з найгарячіших точок зони АТО досі залишається Авдіївка. Звідси до окупованого Донецька – менше 10 кілометрів. Снаряди звідти прилітають щодня. Цей ранок у місцевого жителя Степана Андрійовича знову почався з прибирання. Його подвір'я після нічних масованих обстрілів засипане осколками. Усе збирає на лопату і виносить якнайдалі. Після десятків бомбардувань будинок Степана Андрійовича нагадує руїну. Але чоловік переїжджати не збирається. Нікуди. Лід на вулиці потепліло, одразу задумався про ремонт. Почати планує з даху. Все целое, вы представляете, все целое. А вот это вот, эта комната, вторая вот комната, вот эти три комнаты полностью. Зафіксувати свіжі прильоти на подвір'ї Степана Андрійовича приїхали і представники ОБСЄ. Для тих, хто живе під постійним вогнем, облаштувати підвал, де можна пересидіти бомбардування, тепер питання номер один. Ліжко, обігрівач – усе, що допомагає вижити під землею. В обуві залазили, запрыгнули, полежать, погріться. А це селище Зайцеве. Звідси до окупованої Горлівки теж близько 10 кілометрів. І тут так само щоночі місцевим доводиться виживати під обстрілами. Вот прилетела дура така, вот. Вот тут шльопнула, видите, все розвернуло мені, кришу. Ось цей двір. Замітаєш, а вони тут валяються. Ось. Свій двір Володимир Вікторович називає музеєм артилерії. Каже, сюди падало все, що тільки могло падати. Із жалем визнає, раніше й уявити не міг, що у свої 75 у рідному місті побачить справжню війну. Діти ж хочуть ДНРовці захватити ось цю територію. І от оттуда ж стріляти починають. То там, то там, то там. Ну, а вже українці ж наші, ми відповідь даємо так потихоньку. А на Луганському напрямку бойовики обстріляли безпілотник ОБСЄ. Моніторингова місія звернулася до спільного центру з контролю та координації, аби там з'ясували деталі інциденту. Поліна Спасенко, Олег Рішетняк, Максим Чебліний, Володимир Малахов. Новини, телеканал «Інтер». Сьогодні у Мінську відбудеться чергова зустріч тристоронньої контактної групи. Серед головних питань – припинення вогню, безпека і обмін заручниками. Нагадаю, минулого разу тристороння контактна група в Мінську погодила початок розведення сили техніки від лінії розмежування в районі Станиці Луганської від 7 березня. Проте домовленості ватажки бойовиків вкотре зірвали. У Балаклії почали розміновувати територію складу від боєприпасів, які розлетіли за десятки кілометрів від арсеналу. А місцеві жителі підраховують збитки. І не лише від снарядів, але й від мародерів. Більше у наступному сюжеті.
Криши, естественно, немає. Там зять, у мене криша так зложилася. Відколи почалися вибухи, Лілія Демченко каже, з дому не виїжджала. Я була з самого початку. Я не оставляла взагалі. Ну, не тому, що я як, типа, така я боюся за своє, що в мене майно. Яке в мене? У мене нема майна. Я просто патріот. Я сказала, я загину на своїй землі. Доки одні балаклійці допомагали одне одному, інші нишпорили в покинутих домівках. Багато містян повернулись до своїх осель вже обчищених мародерами. Потрапити в помешкання було легко. Двері та вікна вибило вибуховою хвилею. У мене від хлопка вискочила дверь. Я прийшов, навіть не одразу зрозумів, що хтось лазив. Просто вчора вже, коли почали робити уборку, обнаружив, що нету ноутбука, машинки для стрижки і золота. Під час евакуації жителів буквально вмовляли покинути місто. Тоді в поліції запевняли, вулиці патрулюватимуть, тож мародерства не буде. Нині в Балаклійському райвідділку вже 13 заяв про крадіжки. Трьох злочинців затримали. В основному кражі – це бутова техніка, це гроші. И также золотые украшения. Бытовая техника тоже не крупных размеров. Ну, максимум это то, что самое большое, это компьютеры. Чиновники звітують, подали тепло до багатоповерхівок. Не працює лише одна котельня на території Арсеналу. Вона зруйнована вщент. Сьогодні почнуть встановлювати металопластикові вікна та ремонтувати дахи. Чи встигнуть відновити школи за період весняних канікул, ще не знають. Но в случае, если будут там выявлены какие-то скрытые работы и потребуется дополнительное время, то еще на неделю, значит, будут продлены каникулы именно в районе. Міністр соцполітики, який приїхав до Харкова, заявив, компенсувати людям збитки мають із державного бюджету. Це, звичайно, відповідальність держави. Тому що люди не винні в тому, що у них під боком взірвався склад, і, відповідно, снаряди, які там зберігалися, і військові боєприпаси, пошкодили їхнє майно. І їхнє житло, і так далі, і тому подібне. Тому всі ці збитки будуть пораховані, і тоді Кабінет міністрів буде розглядати питання про відшкодування. Тим часом місцеві жителі розмістили петицію на сайті президента України. Просять закрити військову частину і вивезти звідти боєприпаси, які ще залишилися, аби балаклійцям не доводилося жити, як на пороховій діжці. Наталка Савченко, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харківська область. Щоб економіка розвивалася, потрібно створити умови для спокійної роботи підприємців. На сьогодні це пріоритет роботи уряду, заявив прем'єр на засіданні Кабміну. Тож першочергове завдання – реформа Державної фіскальної служби. Підприємець, який створив, неважливо, там, одне робоче місце, 10, 50, 1000, 10 тисяч, щоб він відчувався абсолютно нормально. А у нас виникає так, що система заточена на те, щоб ти працюєш, і до тебе одні приходять, інші приходять, по три, по чотири запита по одному і тому ж питанню приходять, не дають просто працювати. Те, що ми напрацювали сьогодні, це і сама концепція зміни системи, і вже відповідні конкретні рішення, які ми пропрацьовували з нашими міжнародними партнерами, для того, щоб вийти на побудову нормальної сучасної європейської системи. На Полтавщині на трасі Київ-Харків напередодні зіткнулися 7 автомобілів. Одна людина травмована. Аварія сталася вдень, але дорога була задимлена через вогонь на полях. Зараз поліцейські з'ясовують усі обставини ДТП. І знову про бурштин. Повстання старателів минулого тижня в Зарічному змінилося затишшям і продовженням видобутку. Навіть потужному перштабу на чолі з Нацгвардією не вдалося зупинити тих, хто вже відчув смак бурштинових грошей. Наші кореспонденти знайшли нові місця видобутку і перевірили, чи гудуть там мотопомпи. Це дорога до села Борове. Саме його жителі минулої п'ятниці влаштували акцію біля Зарічанського відділку поліції. Люди стверджували, у їхньому селі поліцейські влаштували стрілянину і навіть кидали світлошумові гранати. Усе це відбувалося біля школи, навпроти сільради. Як усе було насправді, працівники не знають досі. Слів було чути, що стрільби були, саме коли їхав автобус. Коли вже почали стріляти і людину поранили, то це вже страшно. Щоправда, у місцевій амбулаторії про пораненого не чули. Не знайшли його і ми. У великому селі Борове на вулицях переважно жінки і діти. Усі чоловіки у лісі заробляють. Молодь теж туди їде, бо обично на Пітер виїжджали. Заїдуть, да, нажинуть звідти їх тако. Дай поїдуть, дай. Поїде міліція, дай. Знову їдуть. Знаєте, як то люди? Люди
Людям, аби не йшли десь якусь копійчину, то вони мусять туди їхати. Борове швидко розбудовується. Нові великі маєтки, дороговартісні авто. Задіяні тут навіть діти. Ось хлопчик років 12. Впевнено керує невеликим трактором. У причепі пожежний шланг, за допомогою якого качають воду мотопомпи. У Боровому Нацгвардії немає. На відміну від сусіднього села Кухіцька Воля, яке прославилося торік, коли активісти автомайдану показали масштаби видобування бурштину. Ось так це місце виглядає зараз. Ні душі. Доки шукаємо блокпост, натикаємося на старателів. Ось цілком непогано облаштований табір. Місце для багаття і укриття від дощу. В воді працюють люди. Кажуть, ці мотопомпи належать якомусь босові. Від камери відвертаються, телефонують босові, запитують дозвіл на зйомку. Той забороняє. Нам радять їхати геть і не створювати проблем. А ось і блокпост. Нехитрі умови побуту. Ці хлопці щойно повернулися з АТО. Тепер стоять тут, посеред поля. Тих, хто їде на родовище, із сачками пускають, а ось із помпами – зась. Але такі тут і не потикаються. Знають інші шляхи. Трактором він проїде, але я не знаю, чи проїде. До самого місця видобування ми дістались пішки. Працюють мотори. Один біля машини служби Держохорони. Як вона потрапила сюди – невідомо. Поруч людей немає. Підходити ближче небезпечно. Дикі копачі одягнені ось у такі яскраві жилети, щоб одну бригаду відрізняти від іншої. У такій формі їх видно здалеку, і вони навіть не намагаються ховатися. Робочому кажуть, по 500 платять заплатити. Там 12 часов вони десь роблять, бо виїжджають рано. Ми в 6, по 6, як які. Їдуть рано. Приїжджають пізно. Що теж адський труд. Присутність оперштабу змусила людей піти глибше в болота, але бурштин добувати не припинили. Намивають, як і раніше. Олександр Васильченко, Інна Білецька, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Жителі Сміли на Черкащині вже третій рік воюють проти хімічного заводу. Підприємство з виробництва рідких добрив облаштували мало не під їхніми вікнами. Люди терплять постійний сморід і побоюються за своє здоров'я. Перевірки показали, підприємство працює незаконно, його навіть закрили, але ненадовго. Докладніше Станіслав Кухарчук. Юлія намагається вгумувати 4-місячну донечку Лізу. Сидіти вдома немовляті не до вподоби, а прогулянки на вулиці мама дозволяє собі нечасто. У цьому районі для малечі це просто небезпечно. Буквально за 80 метрів від їхнього будинку працює хімічне підприємство. Вона ж дихати неприємно, ми не знаємо, чим це видихає. Понятно, що це не якісь... французькі духи, це хімія. У заручниках цього підприємства опинився цілий житловий квартал з дитячим садочком. На колишній овочевій базі у Смілянській промзоні завод з'явився у 2014 році. Тоді людям ніхто навіть не пояснив, що це за виробництво. Через трубу виходить. Труба, як сказати, ну там може дерева не пропускає. Ну через трубу вони йдуть викиди, білий дим. Люди не мають чого дихати, задихаються. Весь цей час мешканці навколишніх будинків скаржаться у різноманітні інстанції, аби ті з'ясували, хто дав дозвіл на розміщення підприємства поряд із житловою забудовою. Сам власник не раз обіцяв перенести виробництво в інше місце, але завод і досі працює. Ось ще одна радикальна спроба людей поговорити з директором. Та, схоже, розмовляти з людьми власник не збирається. Оксана Бондар каже, в листопаді тут побували екологи, а поліція відкрила кримінальне провадження. Тоді підприємство припинило роботу. Та вже в лютому після закриття справи виробництво знову відновилося. У нас 6 фактів тільки з поліцією зафіксовано, що вони завозять сухі компоненти і вивозять рідкі добрива. Вони працюють переважно ночі. А люди не можуть вікна відкрити. В обласному управлінні екоінспекції факт перевірки підтверджують. Кажуть, у підприємців немає жодного дозволу на викиди у повітря шкідливих речовин. Ми вже перевіряємо по факту, коли підприємство працює. Це питання до органів місцевого самоврядування, тому що воно голосує, дає відповідні дозволи на початок роботи, а на діяльність цього підприємства. Отримати відповідь у смілянських чиновників нам так і не вдалося. Виконувач обов'язків міського голови, побачивши камеру, просто втік. А от у місцевій прокуратурі пояснили, провадження за фактом забруднення викидами поліція закрила через відсутність складу злочину. На той час слідством не було встановлено фактів викиду
шкідливих речовин в атмосферу, що загрожувало життю чи здоров'ю громадян. Після чергової заяви мешканців про відновлення роботи підприємства, провадження знову відкрили. І знову лише за фактом викидів. Якщо їх не зафіксують, цю справу теж закриють. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область. Тариф, який нарешті стане прозорим. Нацкомісія з регулювання енергетики комунальних послуг розділила ціну на газ і вартість його доставки для споживачів. Що зміниться в наших платіжках, з'ясовували мої колеги. Прозорість, безпека і конкуренція – ці слова – головний аргумент для національного регулятора, щоб розділити ціну на газ і вартість його транспортування. Щоб кожна людина розуміла, що окремо споживається газ і він може обиратися у різних постачальників, на конкурентних умовах і окремо не залежати від власного підприємства «Болгаза», а лише вимагати в нього якісні та надійні послуги. Дана система використовується майже у всіх країнах Європи. Досі українські споживачі отримували одну платіжку за газ. З квітня окремо вказуватимуть ціну на блакитне пальне і окремо вартість його транспортування. При цьому загальна сума не зміниться. Людина тоді зрозуміє, за що вона платить, що входить в ціну газу і що входить в ціну транспортної роботи, як нашого підприємства. Ми чітко розпишемо для неї, чи покажемо, що сюди входять утримання системи газопостачання, сюди входять заробітна платня підприємства, яке здійснює утримання її, модернізацію, експлуатацію, сюди входять і всі інші видатки. Загальну суму, яку споживач сплачує постачальнику газу, розіб'ють на весь рік. Тож узимку платіжки будуть меншими. І вводять щомісячну абонплату. Це дозволить покращити якість послуг і збільшити зарплату працівникам галузі. Зараз ми будемо мати стабільну ціну, яка буде на протязі року щомісячно поступати нам кошти, дасть можливість нам виконувати і інвест-програми, і міняти ремонти, проводити обладнання. Водночас у НКРЕ твердять, тепер споживачі зможуть вільно вибирати постачальника газу, а конкуренція приведе до зниження ціни. Анна Колесник, телеканал «Інтер». Двох українців депортують з Білорусі. І ще один залишиться під арештом на 15 діб. Про це повідомили в МЗС. Зараз затримані перебувають у центрі ізоляції правопорушників у Мінську. В суботу у Білорусі пройшов марш до Дня волі. За даними правозахисних організацій, силовики затримали близько 1000 учасників протесту. За офіційними даними, трохи більше сотні. В Сполучених Штатах пропонують надати Україні летальну оборонну зброю для протидії російській агресії. Резолюцію з такою пропозицією представили в американському сенаті до третьої річниці анексії Криму. Про це на своєму сайті повідомило посольство України у США. Автори резолюції – майже півтора десятка сенаторів від Республіканської демократичної партії. Вони виступають також за посилення санкцій проти Російської Федерації і надання Україні гуманітарної допомоги. В Італії на кордонах відновлять контроль на час проведення саміту G7. З 10 по 30 травня країна припинить дію Шенгену на своїй території. Відповідну постанову підписав міністр внутрішніх справ Італії Марко Мініті. Контроль відновлять на наземних, морських і повітряних пунктах пропуску. Саміт Великої Сімки відбудеться 26-27 травня на острові Сицилія. За прогнозами, його відвіде близько 20 тисяч гостей. Прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей підписала листа, який запустить Брекзит. Цим документом керівник уряду офіційно повідомляє про вихід країни з ЄС. Без нього переговори про Брекзит не можуть розпочатись. Посол Британії в ЄС Тім Барроу сьогодні передасть листа президентові Європейської ради Дональду Туску, а Тереза Мей зробить заяву у парламенті. У Лондоні відмовили Шотландії у повторному референдумі про незалежність. Британський уряд заявив, переговорів щодо цього питання не розпочинатиме. Вчора парламент Шотландії вирішив провести ще один референдум про відокремлення від Великої Британії. Про незалежність від Сполученого Королівства там заговорили одразу після Брекзиту. Тоді майже 62% шотландців проголосували за збереження членства в Євросоюзі. В Австралії через руйнівний шторм Дебі понад 50 тисяч домівок залишились без струму. Вітер швидкістю 260 км на годину повалив будинки, повиламував дерева і порвав лінії електропередач на узбережжі штату Квінсленд. Штормове попередження досі в силі. Евакуювали тисячі жителів приморських містечок. Влада організувала склади з продовольством, на поготові армія і рятувальники.
Немає нічого трагічнішого, ніж прокидатися і бачити, що стіни твого будинку зруйновані, дах зірваний, а по вулицях розкидані уламки. Наше головне завдання зараз – потурбуватися про сім'ї, які постраждали від жахливого шторму. В Росії біля берегів Камчатки стався потужний землетрус. Підземні поштовхи магнітудою 6,7 зафіксували в Беринговому морі неподалік села Усть-Камчатськ. В будинках його жителів гойдалися люстри, дзвенів посуд. Про жертви руйнування не повідомляють. На сейсмічній станції Петропавловськ оголосили загрозу цунамі. Спеціалісти попереджали про 1,5-метрові хвилі, але прогнози не підтвердились. В Ізраїлі запрацювала станція, яка перетворює непотріб на паливо. Новий сміттєпереробний завод біля Тель-Авіва забезпечує енергію сусідню фабрику з виготовлення цементу. Для цього він щодня переробляє близько 1,5 тисячі тонн відходів. А щороку потужності заводу в змозі перетворити на паливо понад 500 000 тонн сміття. Американський айболить дає друге життя тваринам, яких вважають приреченими. Ветеринар Дері Кампана виготовляє високоякісні протези для братів наших менших. Одна з таких його пацієнток – поні Марі Анджела. Ось її історія. Він на колінах вмовляє поні зробити перший крок. Це той самий ветеринар-ортопед Дерік Компана на прізвисько Доктор Долітл. Він розробив для поні Марі Анджели протез. Каже, до останнього сумнівався, що впорається, але результат приголомшив. І тепер його пацієнтка на ногах. Я бачив багато тварин з різними проблемами. За деяких я дуже хвилювався, як, приміром, за Марі Анджелу. Мені надсилали відео і запитували, чи можу я бодай щось зробити. Але у випадку з Марі Анджелою я справді до кінця не вірив, що у мене все вийде. Надто складна була ситуація. Марі Анджела травмувалася майже одразу після народження. Мама жбурнула її від себе так, що та пошкодила передні ноги. Спочатку вона ще потроху кульгала, а згодом кінцівки зовсім відмовили. І тоді власник поні задумався про встановлення протезу. Діти страшенно люблять Марі Анджелу, а протезування – це був єдиний шанс, щоб поні змогла рухатися і насолоджуватися життям. Дері Компана починав свою кар'єру з протезування людей, але згодом його стали просити допомогти тваринам. Він так захопився цією роботою, що тепер працює здебільшого ветеринаром-ортопедом. Протези для тварин розробляє з високоміцної медичної пластмаси. Більшість думає, що це дуже дорого, але якщо за ті ж брекети ми ладні викласти сотні доларів, то ціна на протез для тварини приблизно така ж. Це не більше, ніж 1250 доларів. За ці гроші ви практично поставите свого улюбленця на ноги. Доктор Долітл відомий не лише у Сполучених Штатах. Він встиг здобути всесвітнє визнання. Нещодавно повернув до повноцінного життя слона у Таїланді. Протез для нього виготовив з міцного металу і пластику. А завдяки можливостям 3D-принтеру зробив так, що зовні нога слона нічим не відрізняється від справжньої. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. До книги рекордів Гіннеса потрапив кіт із Японії. Він отримав найбільшу кількість переглядів на Ютубі серед тварин. В інтернет-просторі цей чотирилапий з'явився 9 років тому. А торік ролик з Мару подивились 325 мільйонів користувачів. Кіт підкорив людей своєю любов'ю до картонних коробок найрізноманітніших форм і розмірів. Спершу власник Мару був дуже здивований і наляканий через таку популярність його подопічного серед інтернет-користувачів. Але люди писали лише приємні коментарі. А часом фанати Мару навіть почали надсилати йому подарунки. Наші подарунки своєрідні, інформаційні. Наступний підготуємо на 17:40. Бережіть себе і до зустрічі.